У Сполучених Штатах передвиборчі пристрасті розгортаються все більше і витісняють з уваги громадян решту питань, показують свіжі соцопитування. А це впливає і на велику політику, і на позицію конгресменів, від яких ми чекаємо підтримки фінансового пакета. Якими є зараз настрої серед американців, кого готові підтримати виборці, і як все це відображається на розкладі сил в Конгресі? Обговоримо з нашим спеціальним кореспондентом Дмитром Анопченком. Він зараз наживо з капіталістського пагорба. Дмитре, я тебе вітаю. Пропоную почати із соцопитувань, щоб у всьому розібратися. З задоволенням. Ну, є свіжі цифри, які соціологи отримали на замовлення газети New York Times, видання авторитетне, тобто ми не можемо в них сумніватися. Ну, і якраз це опитування показало дуже цікаві тенденції. По-перше, лише кожен четвертий, тобто 24% американців, вважають, що Сполучені Штати рухаються у правильному напрямку. 65% опитаних сказали, не схвалюють політику нинішньої адміністрації. Близько 10% або їм складно було відповісти, або вони відмовилися відповідати. Таким чином, ми бачимо, що це серйозна тенденція. Так на ній позначилося зростання цін. Я ж не тільки працюю, я живу у Сполучених Штатах, я це на собі відчуваю. Позначилася інфляція, позначилася міграційна криза. Але здебільшого позначилася тенденція, яка виникає у будь-якого президента, навіть найпопулярнішого, коли на початку були дуже серйозні очікування, over expectations, те, що називають у Сполучених Штатах, тобто очікування, які навіть перевищують те, що політик здатен дати. Ну і потім з'являється момент, коли люди починають розчаровуватися. Ну і зараз соціологи дійсно спостерігають, що в суспільстві американському накопичується роздратування. Люди так багато очікували, цього не отримували, і це позначається на рейтингах. Ну і тут дуже цікаві цифри. Соціологи запитали американців, якщо би вибори сталися просто сьогодні. І кандидатом від демократів був Байден, кандидатом від республіканців Дональд Трамп. За кого ви б проголосували? Цифри цікаві. За Трампа 48% респондентів, 43% опитаних сказали, що вони підтримали би Байдена. Насправді 5% розрив, це не так багато, зважаючи, що є ще статистична помилка. Втім, є момент, який має ще більше тривожити американську адміністрацію, бо соціологи поставили ще одне питання. Запитали, а якби кандидатом від демократів був Байден, а від республіканців Нікі Хейлі? Це основна, єдина, насправді, суперниця Дональда Трампа в боротьбі за номінацію. Ну і тут цікаво. За Хейлі сказали, що віддали би голоси 45% опитаних, за Байдена лише 35%. Ну і бачите, це куди більш тривожно для чинної владної команди, оскільки Хейлі не настільки популярна. І це, знаєте, це таке абсолютно протестне голосування, коли люди, ну, завдяки цим відповідям, завдяки тому, що вони не хочуть голосувати за чинну владу, демонструють власне розчарування. І тут не варто забувати, що в принципі у Штатах виборці ж голосують не напряму, не так як в Україні. Можна дійсно набрати більшість голосів виборців, але програти президентські вибори. Так було і з Хіларі Клінтон, коли вона балотувалася разом із Дональдом Трампом. І на цьому етапі поки все вибудовано абсолютно по-іншому, проходять так звані кокуси. Це партійні конференції, коли в кожному штаті мають обрати делегатів, які влітку зберуться на з'їзд і мають проголосувати, хто ж від їхньої партії стане офіційним кандидатом в президент. Ну і те, що пише авторитетна американська преса, одразу кілька джерел, вони підрахували, що до 12 березня Дональд Трамп може набрати фактично необхідну кількість делегатів для того, щоб гарантувати собі номінацію. З цього моменту передвиборчі перегони можуть піти абсолютно по-іншому, бо визначиться серед республіканців безперечний лідер, і Хейлі доведеться або взагалі зняти свою кандидатуру, або підтримувати перегони, розраховуючи на те, що Трамп зможуть зняти по суду. Але знаєте, я так детально, Саш, і тобі, і нашим глядачам про це розповідаю, тому що ці політичні тенденції дуже серйозно впливають, дуже серйозно показують вплив на політичну реальність. Тому що тут, в Конгресі, все більше законодавців прислухаються до Дональда Трампа, адже бачать, що шанси його зростають. Все більше не можуть йому відмовити, коли роздається від нього або від його оточення якийсь телефонний дзвінок. І саме ці тенденції дуже серйозно впливають, зокрема, і на розгляд пакету допомоги партнерам, на затвердження українських коштів, яке так затягнулося. Колеги, студія. Дмитре, от саме про це я хотів з тобою поговорити. А як все це впливає на розгляд пакета і які перспективи?
Про це багато говорять, про це багато суперечок. Що ми маємо станом на сьогодні? Знаєш, як в шкільній задачці по арифметиці, що дано? Ми маємо затвердження великого пакету на 95 мільярдів Сенатом. Ми маємо цей пакет, що надійшов до Палати представників, і з'явився вже альтернативний проєкт, в якому хочуть серйозно урізати допомогу партнерам. Ну, зокрема, я подивився цифри, хотіли би допомогу Україні зменшити на 20 мільярдів. Те, що чуємо зараз від демократів у Палаті представників, що вони категорично проти, і вони хотіли би виносити на голосування той пакет, який запропонувала команда Байдена, там, де 95 мільярдів для всіх партнерів, і більше 60 мільярдів – це якраз українська частина. Від спікера Джонсона чуємо, що він хотів би перенести розгляд цього питання на момент, коли розбереться із внутрішніми бюджетними проблемами, це 22 березня. Тобто відчуття, що скоріш за все до українського питання дійдуть або наприкінці березня, або вже у квітні. Втім, процес рухається, є надії. Колеги, Київ. Дякуємо тобі, Дмитре, за цю інформацію. Нагадаю, це був наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Анопченко.